Територія зелених схилів в районі бульвару Михайла Жванецького є унікальним зеленим простором Одеси, розташованим в самому центрі на схилах між бульваром Жванецького та Приморською вулицею. Колись цей простір використовувався як присадивне господарство заможніми одеськими сім'ями – Наришкіними, Юр'євичами, Вучетичами та Мавра-Кордато. Назва відома тоді місцевому населенню – Швейцарська долина. Поступово територія занепадала. Остання спроба благоустрою схилів була зроблена в 50-х роках минулого сторіччя. У нинішні часи, коли благоустрою міста приділяється велика увага, реалізовані проекти Стамбульського і частково Грецького парків, дана зелена зона залишається єдиною невпорядкованою територією в центральній частині Одеси – сталою і небезпечною. Саме в зв'язку з цим в 2018 році за ініціативою Одеського міського голови та ряду громадських організацій, управлінням архітектури та містобудування було прийнято рішення про проведення відкритого архітектурного конкурсу на найкращу концепцію розвитку зеленої зони. Для участі в конкурсі було зареєстровано понад 80 заявок. Виявили бажання подати роботи як відомі ландшафтні архітектори, так і студентські архітектурні колективи з усієї України. До складу журі увійшли профільні фахівці з Києва, Харкова та Одеси. В результаті були відібрані 3 роботи, які зайняли призові місця. Призовий фонд переможця склав 120 тисяч гривень. Ним виявився проєкт «Крок до моря» авторського колективу з Одеси та Києва. Друге місце – проєкт «Гербарій» – міський трав'яний парк авторського колективу зі Львову. Третю премію отримав колектив з Одеси. На даний час вже ведуться роботи з благоустрою бульвару Жванецького. Наступним етапом планується виконання проєктно-кошторисної документації, в основу якої ляжуть матеріали концепції переможців конкурсу.